заступникам люстрацію! Заступникам люстрацію! То сьогодні представники нашої організації «Самоборони Волині» та «Автомайдану» з України, з нашої області, приїхали сьогодні до Міністерства внутрішніх справ з вимогою почути позицію міністра або заступника, принаймні, когось з міністра внутрішніх справ щодо зайняття посад заступників нашого обласного управління МВС у Волинській області. Тому що ці люди залишились на своїх посадах після революції. До нас є багато до них запитань, вимог, тобто вони були яскравими апологетами контрреволюційних дій, переслідування активістів, перешкоджання, скажімо, тим заходам громадської непокори і багато чого іншого, відкриття кримінальних проваджень і справ. На сьогоднішній день чітка є вимога, і була і раніше, про те, що ці люди мають залишити свої посади. Тобто вони перечекали, пересиділи. Новий начальник міліції, була тоді вимога, що як тільки буде призначити новий начальник міліції, що вони мають піти своїх посад. Ніхто з них не хоче йти своїх посад, вони залишаються. Кожен з них по черзі десь тікає у відпустку, на лікарняне, пересиджує. І наскільки ми розуміємо, тобто в них є прикриття тут міністерстві, і позиція міністерства нікого, ну ми припускаємо, нікого не міняти. Тому що ми бачимо 3 місяці, там вже більше 3 місяців, як нове керівництво Міністерства внутрішніх справ, ніяких змін в цій структурі кардинальних немає, реформ немає. Люди на своїх посадах говорять нам спокійно, ну все, розслабтеся, революція пройшла, давайте жити по-спокійному. Ваші організації тільки ходять, будуражать народ, яким треба працювати, треба спокійно жити, а не протестувати. А вимоги Майдану мають бути якісь досягнуті, для чого тоді був цей Майдан. Тому наші позиції тут сьогодні в Києві почути, принаймні, як мінімум якогось заступника з міністрів, який до нас вже близько години ніхто не може вийти. Тобто, і чітко хай дадуть відповідь, їхня чітка позиція. Вони будуть звільняти, якщо будуть, то коли будуть звільняти, тому що наша вимога негайно їх звільнити, свої займані посади. Коли в Одесі була така критична ситуація, зразу в один день було звільнено, неважливо по законодавству, там лікарняні, було звільнено всіх начальників, всіх заступників. Ситуація в нас не в Одесі, а в нас ситуація так само непроста, тому що по цих заступниках вже громадськість піднімає, ну, скажімо, непокортику, незгідність вже багато місяців, починаючи ще з лютого місяця, коли завершились революційні події. На сьогоднішній день ми провели громадські слухання у себе в області, і по результатах цих громадських слухань ми приїхали сюди. Я правильно розумію, що вам начальника управління змінили, а заступники лишилися? Заступники лишилися на своїх місцях. А їх прізвище там їх є? Поліщук, громадська безпека, Никитюк по кримінальному напрямку і Руденко по слідству.